Вітаю вас, друзі! З вами знову Шамон, і сьогодні ми повертаємося до гри The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. І як ви зрозуміли, в цьому випуску ми подивимося, де знаходяться всі хороки, котрих можна відшукати в області Хайрульської вежі, а також декілька в небі над цією самою вежею. Отже, можемо починати. Я, як і раніше, гадаю, що мої коментарі в подібних відео зайві, хоча дехто із вас писав, що непогано було б, щоб я щось розповідав. Але, як на мене, озвучування очевидних речей – це таке собі заняття, і тому я буду вам дещо озвучувати все ж таки, але по мінімуму. Якщо ви раніше не виконували таких задачок, то знайте, що вам необхідно збити цю кульбабку, а потім підхопити її доти, доки вона не впала на землю. А ось наша перша парочка куроків в цьому випуску. Як ви знаєте, в таких заданнях необхідно доправити одного курока до іншого. Саме в цьому випадку я вирішив його просто віднести. І ще одна пара курків. Як бачите, ось таким ось чином я доправив курка до його приятеля. В цьому випадку просто необхідно знайти камінь, котрий, як правило, знаходиться десь поряд з таким ось тризубим рогачем, і встановити камінь туди. Ну а тепер пошук квітів. Це ми теж робили безліч разів, і я гадаю, тут особливо нічого розповідати вам. Просто слідуємо за квітками, аж доки не з'явиться біленька. Вона й буде фінальною. Тут курика сховали в одній із розвалених колон. До речі, тут недалеко буде гліок. А
А щоб об'єднати цю парочку куроків, мені прийшлося трішечки помудрувати. Справа в тому, друзі, що в мене з собою не було вентиляторів, а лише колеса, і тому ось так страждаючи, я його доправляв. Знаходимо поряд з цим дахом такий ось елемент втрачений і намагаємось його поставити як пазлик. Тут просто необхідно взаємодіяти зі сяйвом. А щоб знайти наступного курка, необхідно виконати магнітний пазл. Ну, чи якось так. Тут в нас три жабки, і необхідно помістити їм на піддончики три бананчика. А бананчики можна роздобути легенько із бандитів клану Іга, котрі на вас тут поряд можуть напасти. Так що не переживайте, банани у вас будуть. А також поряд можете пошукати, там теж знаходяться банани. Ще магнітний пазл, ну і скоро я повернусь до вас. Використовуємо чаропортал, далі ви розумієте. Повторні пазли, я гадаю, нічого вам коментувати ще раз. Ми і так вже їх сьогодні подивилися. Просто вони знаходяться в інших місцях. І там інші куроки, звичайно. Тут необхідно пару короків об'єднати, і до того ж один корок знаходиться знизу, а другий зверху. Тому можете використовувати стратегію, котрої притримувався я, або втілювати в життя власні лайфхаки.
А тут необхідно пролетіти з пункту А в пункт Б і при цьому попутно не торкатися ногами ніякої поверхні, а сісти прямо в ціль. Необхідно завершити візерунок з каменів, і як завжди, там де пробіл, поряд буде і камінь. Знову через портал. А ось, друзі, до речі, в цьому місті нам необхідно покласти золоте яблуко. Знайти його ви зможете в безлічі місцях Файрулі, але як, наприклад, в цій же локації, недалеко від святині Сонапану,
можна знайти величезний яблуневий сад, де ви також зможете знайти і золоті яблука. Можете не дякувати. Ще сяйво над фонтанчиком. Під місточком у нас ще один жовудюк. А недалеко від цього місточка, де ми тільки що були, у нас є ще один парний курок. І найкращий, як на мене, спосіб доставки цього курока – знайти поряд деталі, посадити курока на наш човник і попливти назустріч пригодам. Я місцями, як ви бачите, трішки прискорюю відоси, тому що і так дуже великий відос отримався в нас. Тут в нас дорогою стався невеличкий фейл. І ще у нас один парний курок, де нам необхідно буде заперти маленького подорожувальника, аж на величезну гору. Ha!
І тут недалеко від попередньої парочки куроків у нас буде ховатися ще один. Це недалеко від обхідної стайні. Ремонтуємо тут дашок, не лякаємо пташок. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо ви дивитесь все ще на цьому моменті, треба мені так коментувати чи ні. Може, просто треба сказати «добрий день», а не при кінці відео «до побачення» та й нібито все. Я гадаю, загалом і так все зрозуміло, але напишіть, будь ласка, якщо вам не лінь. А ось тут необхідно дістати пробочку. Як ви бачите, просто так зробити плід, приклеїти до неї пробку та спробувати її ось таким ось чином витягти, не проходить. Тому я вирішив взяти ракету, ну як завжди я роблю в цьому випадку. А коли я познайомився з цим парним куроком, він мені розповів про те, що ми можемо збудувати крутезну машину із запчастин, котрі валяються неподалік. Що я, друзі, і зробив. В невеличкій печері ми знову використовуємо чаропортал і забираємо курика. І звідси ж ми летимо на острівець і знаходимо слідуючого курика. А тепер забираємось на шпиль
і забираємо курика. І там же, всередині руїн храму часу, ми знайдемо ще одного курика. Щоб дібратися до цього сяйва, треба займатися паркуром, або ж, як я, використовувати автореверс. До речі, можна було просто зрубати дерево і зробити все те саме, або знайти на березі інші підходящі речі. І ось дивіться, тут поряд у нас також є парний курок і ось ці самі речі, з котрих можна все буде збудувати. Будуємо пліт. І повний уліт. Збираємо льодяні фрукти. І тут же їх використовуємо. Будуємо тут крижані пластинки. І дістаємося до центру цієї водойми. Тут буде сяйво, з котрим необхідно буде взаємодіяти. Ну і нібито все.
І ось ми, друзі, разом з вами забрали ще одного курока, і тепер нам необхідно знайти останні два, котрі будуть знаходитись на небесах. Якщо у вас будуть якісь проблеми стосовно того, як дістатися того чи іншого місця в небі, можете подивитися мій відосик по небесам в області Хайрульської вежі. Якщо він ще не вийшов, то скоро вийде, а якщо вийшов, то він вже на каналі, можете глянути. І, до речі, наш перший небесний курок ось тут. Це, як бачите, вище святині Дзіно-Докао. Там, до речі, недалеко від неї, можна буде знайти підручні матеріали, з котрих можна буде побудувати літаючу платформу, на котрій можна буде дістатися до того острівця, де знаходиться курок. А у нас останній курок на ще одному небесному острівці. Забираємо і радіємо, друзі. А я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайкоси і заходьте до мене на стріми. На мій інший канал Shaman Games або на Twitch, де я стрімлю останнього часу, Shamanaidos. Всі посилання будуть в описі під цим відосиком. Завжди буду радий вашим коментарям. Бажаю вам побільше ігор. А біля мікрофона був Ігор, Шаман. Любіть вашу маму. І слава Україні, друзі!